Значить, доброго дня, з вами знову я, радикальний відеоблогер Олег Ляшко і мій особистий Ляшко-блог під назвою Влага Ляшка. Значить, я зараз веду пряму трансляцію, тобто буду стримити. Як ви побачили, шановні підписники, вже спустився з даху я і зараз знов знаходжуся біля Верховної Ради. Ось бачите, де я зараз буду стримити. Чекай, кажу, буду стримити тут не один, а зі своїм вірним другом. А? Та до чого тут ти, Лозовий? Я мав на увазі четвероногим другом. А, та не треба ставати на карачки, не позор мене, кажу, встань бистро. Да, до речі, шановні підписники, як ви вже здогадались, я зараз буду стримити разом зі своїм собакою. Так, чекай, пес, тут не можна стримити. Тут якісь дерева рідкісні, зараз підемо до кущів і там хоч обстримся до усрачки. До речі, сьогодні в рамках акції «Приведи собаку на роботу» я привів до Верховної Ради свого скотиняку. Значить, 8 років тому я знайшов його на смітнику, забрав додому, виходив його, вичистив, привів до нормального стану, а він, собака, такий пішов від мене, та ще й палкою мені в голову вдарив. Ну, вибачте, я зараз про Масійчука згадав. Да, до речі, стій, я кажу, рядом, тобто... А собаку мого звати Порш. Це така порода, дворняжний принц, це я сам таке придумав, тобто дворняжний Порш. До речі, взагалі в мене вдома ще є карліковий пуділь Рендж Ровер, розумієте, да? Потім морська свинка Феррарі, значить, такса Лексус, цей, значить, попугай хата в Конча-Заспі і тарантул квартира на Печерську. Ну, щоб не переплутати, на кого що записано. Значить, до речі, сьогодні я прийшов до ради з Поршем, але спочатку хотів показати всім свою таксу, але Рінат Леонідович сказав, що крім нас двох, ніхто більш не має знати мою таксу. І він правий, ну а я лівий, ну, але це дає великий результат нашої співпраці. Ключове слово «великий». Так, тихо ти, стій рядом, кажу. Значить, я взагалі-то дуже полюбляю собак, дуже полюбляю. У мене ж в дитинстві я, можна сказати, спав з собакою, кожну ніч спав. Що ти регочеш? З плюшевим собакою спав. Да, тому я, як то кажуть, їх дуже полюбляю. Нещодавно я приїхав до питомника. Значить, хотів собі взяти тому й не взяв, але це вже не важно, бо сьогодні ми з Поршем зайшли до сесійної зали, там сидів цей, як його, Добкін молодший, значить, Порш підійшов до нього, щоб понюхати його. Той теж там щось своє нюхав. І тут, значить, він як загарчить, як кинеться, як вкусить його. Я кажу, що ти робиш, скотиняка така? Нащо ти вкусив мого собаку, сволота ти? А тепер треба вести до нарколога. Що кого і того, і другого. Але... Значить, Порш дуже розумний собака, дуже розумний. Ви ж пам'ятаєте, коли мене Масійчук палкою в лоба вдарив, ось сюди, ось вдарив. У мене була вавка в голові. Ні, ну не взагалі вавка в голові, а тоді вавка була. Та я, значить, взяв зеленку, значить, помазав собі тихенько. Ну, то воно ж, значить, пече. Треба подути, значить, а я думаю, що робити, як сам собі не можу, бо боюся глаз застудити, ви ж розумієте мене. Да, і тут, значить, мій пес, тут як тут, я кажу нашому, пес, дуй, кажу йому, значить, і уявляєте собі, пес дує. Ще як пес дує, я, значить, його потім ще неділю шукав, не мог знайти. Да, до речі, пес дуй, непоганий слоган для нової партії Порошенка. Да, тобто так. Значить, але Порш дуже розумний собака. Ви знаєте, я завжди відчуваю його тепло. Да, і зараз він мені нагадав. Чуєш, пес, ти мені зараз нагадав. От сволота. Я думав, він мені нагадав, а він нагадив. Що ти зробив? Прям на ногу настримав. Я думаю, що я тепло відчуваю тут. Що ти дивишся? Хто це буде все? Що ти зробив оце? Хто це буде прибирати? А? Що ти на Лозового дивишся? А ти, Лозовий, що на мене дивишся?
От скотиняки такі, нічого без Ляшка зробити не можуть. Та, ну, зараз те мій кульочик, я ж брав собі. Так, ось, сволота така. Ось, бачите, Олег Ляшко прибрав гівно біля Ради і в Раді приберу. А то сидять там дармоїди, нічого не роблять, тільки постійно щось. Та куди ти побіг? Стойте, я кажу, сволота така. Шановні підписники, підписуйтесь на мій канал. Ляшка Влог чи Влага Ляшка, підписуйтесь, пишіть коментарі. Лайкати не забувайте, не забувайте.